Як оформити статус внутрішньо переміщених осіб, підтвердити групу інвалідності, розв'язати проблемні питання трудових відносин або розірвати шлюб. З цих та інших питань юристи безоплатно консультують незахищені верстви населення, зокрема й переселенців, у Вознесенівській районній організації Товариства Червоного Хреста. Особам з інвалідністю будь-якої групи, одиноким мати та батько та багатодітним сім'ям. Оскільки служба працює нещодавно, тому особливо важких не було випадків. Всі зрозумілі, прості. Є випадки такі, які в майбутньому потребують звернення до суду. Тому я консультую, які документи треба зібрати для подачі до суду. От, а потім вже ми індивідуально розглядаємо це питання. І, можливо, я і буду допомагати, і супровід. Звернулася до юриста з такою проблемою, що мої оригінали документів залишилися на окупованій території міста Васильівка, Васильівського району. І для того, щоб оформити довідку внутрішньо переміщеної особи, щоб отримувати 2000 на місяць для прожитку. Мені потрібен дублікат свідоцтва про народження. Юрист підказав звернутися до найближчого ЗАГСу, де я можу отримати дублікат свідоцтва про народження. Ідея, вона виникла вже давно стосовно юридичних послуг, мабуть, з березня минулого року, оскільки багато людей зверталися по допомогу. Люди навіть не мали можливості оформити довідку переселенців та отримати хоч якусь гуманітарну допомогу. Ми тривалий час шукали, чекали фахового спеціаліста з надання юридичних консультацій. І нарешті знайшли, тому служба запрацювала лише у лютому цього року. Безоплатні юридичні консультації можна отримати щоденно і телефоном, повідомили у юридичній службі.